Всім привіт, я Грицюк Орес Михайлович. Ну, заляканий звірочок. Нас 9, їх 28. Градік. Всього ми протрималися півгодини. Момент, коли ти знімаєш з себе зброю, коли ти знімаєш каску, автомат, бронежилет, ти фактично помираєш. Ця дорога від барака до місця допиту, я йшов її, мабуть, рік. Мені надрізали вухо, хотіли відрізати праве вухо. Вертухай мене питає там ім'я, отчество. Я кажу: Орест Михайлович, дата рождення. Я називаю: ну що, танцюй, хахліна, домой їдеш. Небагато я протримався чуть більше, ніж півтора місяця. У нас була важка позиція. Вона важка була, всі позиції важкі, там курорта немає. Просто наша була важка тим, що заходячи на неї, ти гарантовано лишаєшся в разі якоїсь складного бою чи ще щось, ти лишаєшся без підкріплення. Тому що підкріплення все відбувається або по полю, яке прострілюється, або по дорозі, яка також прострілюється, або вздовж посадки. Посадкою пройти до нас було неможливо. Ну і вийшло так, як вийшло. В 7 годин ранку почався артилерійський обстріл. Він тривав рівно до 14 години, 7 годин. Нас повибивало важко контузіями. Ні одного не поранили. По грошам, мабуть, по нам випустили цілу школу. Тобто можна було школу як мінімум побудувати по тим кількостям артилерії, яка по нам прилетіла. Слава Богу, нічого важкого не було, типу там 152 міліметри, 120 міліметрів і танк. Танк декілька разів уїжджав, приїжджав, верніше, відстрілював боєкомплект, уїжджав на перезарядку, дозаправлявся. І у нас були складнощі в бригаді з артилерією, були. Зараз ситуація, мені товариші розказують, зовсім інша. І на той момент, по-моєму, ліміт був 10 мін у відповідь. Тобто ми отримували по 300, по 500, а все, що ми могли отримати у відповідь, це мін 10. Ну, таке. В 2 години зав'язався бій. Вони хитро, розумно зробили, що артобстріл, він ще до кінця не закінчився. Остання міна, коли летіла, підрозділ їхній вже висунувся до нас. І поки всі сиділи, пригнувшися, чули останню міну. Останню міну дали з перельотом. Коли підняли голову, бій уже в окопах. Просто нас 9, їх 28. І це був, звичайно, я навіть не знаю, там В'єтнам, не В'єтнам, важко чимось пояснити, порівняти, вірніше. Дуже близький бій. Ми бачимо їх, вони бачать нас. Силуети отак от зникають, міняються. Хлопців помаленьку починають вибивати пораненнями. Я отримав дуже легке поранення. Мені уламок РГД залетів в палець. Він там начинений такими маленькими шариками. І коли ти в адреналіні, ти не розумієш, наскільки серйозне там поранення. Я просто навіть і не знав, що це рука. Я побачив, у мене бронежилет трохи був в криві, штани і автомат. І я кажу, я цей відтягнуся перевірити себе. Я відтягуюсь, провожу огляд, і якраз на тому місці взривається, прилітає заряд РПГ. І, це вже місце, де я був, це був останній п'ятачок, який ми отримували. Всього ми протрималися півгодини. Бій закінчився тим, що автомат дав, як, клац, а товариш заряджав магазини. І я кричу: давай магазин. Він розводить руками, все. І я дивлюся, а це була не ісічка, це був останній патрон. Я дивлюсь на час. Приблизно, перед цим поранили мого товариша. Йому в руку прилетів чи уламок, чи куля, лівий лікоть, і перебило вену. І я по часу розумію, що приблизно зараз він має уходити. Противник кричить, пропонує здатися, гарантує, що не будуть нас вбивати, що не будуть там
ніяких звірств. Момент, коли ти знімаєш з себе зброю, коли ти знімаєш каску, автомат, бронежилет, ти фактично помираєш, тому що ти от віддаєшся в руки долі, і ти приблизно розумієш, що в цих місцях закони не працюють, і слово, яке тобі дають, його так же само легко можуть і забрати. У мене був мій ніж. Ми всі тоді, якраз тоді гуляло відео про те, як нашого військовослужбовця кастрували, тягали, там прив'язали до машини. Багато нехороших відео було. Я свій ніж закопав в окопі. У мене ще тоді думка така була. Ну, якщо ви щось і зробите, не моїм ножем. Ні, не моїм ножем. Я його закопав, ми з товаришем двох виходимо, і він каже, ну ти ж розумієш, що нас вб'ють. Я кажу, ми заочно і так мертві. Це просто питання часу. Можливо, пощастить, можливо, я зможу допомогти пораненому, і можливо, він не уйде, можливо, якось воно складеться більш-менш нормально. І додав, якщо побачиш, що достають ножі, або хочуть там прирізати, чи ще щось, бий, гризи зубами, роби що завгодно, тоді, може, розстріляють, тому що я ще й питаю, не знаю, як ти, але мені щось особливо страшно померти від ножа. При тому всьому я бойовий медик, я бачив поранення і міновибухові, і кульові, і часткові ампутації. Якось лякав саме ніж. Там секунди, мабуть, 3 пошуку. Там, може, десь патрон випав там, чи ще щось, загаситися. Просто не прийнятно. Я знайшов ржавий в цинки, його не заряджали із-за того, що він ржавий. Я був готовий вже в патронник до голови притулив. Але я не зміг. Я не зміг себе вбити, тому що я в цей момент подумав за родину. Виникла така картинка, як сину дають прапор. Я тоді подумав, ні, попробуємо пожити. Побачимо, чим воно буде. Будемо цеплятися за життя. Головне зберегти, знову ж таки, себе, честь. Але додому треба повернутися. Не заради себе, але хоча б заради родини. Ми вийшли, побачили результати бою. Ми обламали їхні плани, вони хотіли пройти як гарячий ніж крізь масло і далі піти захоплювати наші позиції. Наперед забіжу, що те місце, де я потрапив в полон, воно до цих пір лишається крайнім місцем, куди вони змогли дійти. Тобто далі вони не просунулись. Тобто плани їхні трохи обламалися, вони потім пробували далі зайти, але далі у них не вийшло зайти. Це Донецька область, Покровський, здається, район. Я скажу так, вночі ми з наших позицій бачили район Текстильники Донецька, як він сяє. В принципі, це вночі. Він далековато був, десь в кілометрах 30 від нас, але ми його бачили, це було близько до Донецька. Градик. До війни я 4 роки служив патрульній поліції міста Києва. Перший рік я був патрульний, а 3 останніх роки моєї служби я був інспектор з психологічного забезпечення патрульної поліції міста Києва. Надавав психологічну допомогу для патрульних. В 21-му році звільнився з патрульної поліції. Трішечки, мабуть, вигорів і хотілося поправити матеріальне становище. І пішов працювати, можна сказати, те ж саме направлення, тільки замість індивідуальної роботи як психолога, в мене була групова робота, я був фахівець з навчання та адаптації персоналу компанії «Нова пошта». По суті, це внутрішній бізнес-тренер. Проводили тренінги. Коли почалася війна 24 лютого, я взяв свою поліцейську форму, комплект, який у мене був, берці, взуття, рюкзак, спакував консерви. Я знав, що, я очікував, що вона почнеться, тому що все до цього йшло. Почнеться повномасштабна війна. У мене була зібрана тривожна валіза. І зранку я поплівся в управління патрульної поліції.
Я розумів, що потрібні будуть люди, я розумів, що у мене є певний досвід володіння короткоствольною зброєю, той же самий АКСУ, коротенький автомат Калашникова. Але не сталося, як гадалося, я коли прийшов, мені запропонували стати господарником. Я питаю, господарником це як? Ну там щось будеш мити, там прибирати, щось допомагати. Я кажу, я старший лейтенант, і я розумію, що ця робота також потрібна, але мені здається, що я міг би бути корисніший. Тоді у нас діалог не вийшовся, не вийшов військкомат, найближчий був Солом'янський район. Там люди стояли з палатками. Там була черга, жива черга, просто дуже багато людей. І я розумів, що це скупчення зараз не потрібне. Тим більше, що він, здається, був, в адміністрації районі. Я розумів, що це може бути також ціллю. І я поїхав на Хмельниччину, звідки родом, з міста Нетішина. І там одразу став на облік військкомат, підписав повістку, вона без дати була, що ти вже готовий. І думаю, треба бути далі корисним, і пішов на Тішинську самооборону. Це було дуже цікаво, тому що всі цивільні люди, ні в кого ніякого досвіду не мають. Один товариш з нашої Нетішинської самооборони, він сам мебляр. І я кажу, нам би було б непогано мати макети автоматів. Він їх вирізав, і ми на цих макетах вчилися. І в поліції нас навчали пошук активного стрільця. Тобто я більш-менш розумів, як в місті пересуватися не великими групами, звісно, там екіпажами по 3 людини, але хоча б в трійках я пояснював людям, як мінімізувати свій силует, щоб його не було видно, як спостерігати і все остальне. І потім мене призвали в армію. В армію я пішов, здається, 8 квітня на полігон. Відбули на полігоні 2 тижні навчання. І мене розподілили вже в мою бригаду. Бригада була на стадії формування, і, наскільки я розумію, вона не існувала до цього, як військовий підрозділ. Вона на паперах була, але не була зібрана. За 2 місяці, що ми збиралися, плюс-мінус, ми відстріляли 15 патронів. Це і сміх, і гріх. Той же самий полігон, де я спочатку був, ми відстріляли десь рашка 3. За 2 тижні, по-моєму, це непогано. Тобто стрільби були регулярно, небагато стріляли, але нас там саме вчили поводитися зі зброєю. І от всю нашу цю от компанію, яка настріляла 15 патронів, літом нас відправили вже на виконання бойових завдань на Донбас. Просто Армагеддон. Електростанція розвалена. Людям було електричество, енергія, а тепер людям війна. Замість електроенергії. Все розвалено. Ось я. Сонце гріє. Я утримувався іще на наших позиціях, поки мене в полон не передали. І вночі була організована, я так розумію, операція, чи як її назвати, з тим, щоб повернути наші позиції назад. Була група 30 наших військовослужбовців. Я не знаю, як воно все це було сплановано, але вони дійшли до позиції і їх просто, як в тирі, розстріляли. Важке, звичайно, видовище, потім зранку побачити, як на полі лежать. Я не знав цих людей, тобто це не моя рота, це якась збірна була рота. І вони зранку, росіяни, пішли обходити, дивитися, чи когось там бачать, чи ще хтось є живий. Привели 2 наших військовополонених. Вони тоді вільні люди були, військовополоненими вони стали, коли в руки їхні потрапили. Один був важко поранений. Здається, точно права рука. Я вже не пам'ятаю, чи суглоб, він точно був розбитий, я не пам'ятаю, чи він був при ньому. А в іншого чоловіка від вибуху гранати око ще було, воно не витекло, і в нього
така велика-велика гематома розміром з грейпфрут. Вони давай дивитися їхні військові квитки. О, так це ж артилеріст. І головою Маша. Двоє, ну, якби, беруть автомати. Ці-то не розуміють. Вони просто в окопі сидять. Я одразу змікнув, до чого йде справа. Здавалось би, сидиш в полоні, да, будь тихенько. Але чомусь я вирішив до їхнього командира роти таку дерзость проявити і кажу, не беріть гріх на душу. Ну, навіть якщо і, ну, там, їм і смерть, можливо, там десь далі, давайте хоч не тут. Ну, просто, ну, вони ж живі, вони ж що? Каже, ну, доком вони мене називали. Док, а зачем ти в це все впрягаєшся? Ну, ти і третій можеш бути. Я кажу, я просто кажу, що і ви ж, мабуть, християни. І я християнин, я християнином став на війні, насправді. І вони сказали, ну, хорошо, давай тоді цей, попробуй щось зробити. Один уже помирав, у мене були кровоспинні з моєї ж цієї аптеки тактичної. Були кровоспинні, зупинив кров, були у мене шини, наклав йому шию, шину, підв'язав руку і їх передали. Що я хочу сказати, що вони вижили. Одного з цього, що з рукою був перебитою, його поміняли в грудні. Він вижив і ми спілкуємося в інтернеті, навіть непогана історія вийшла, врятувати вже і в полоні. Ми потрапили в полон. Ну, як я можу сказати, я не рахую перші оті от побиття, коли всі в адреналіні, що це було якесь катування. Да, покоцали трошки, там пожмакали, але нічого такого страшного. Все насправді починається, чим далі ти від'їжджаєш від фронту, тим, так скажімо, серйозніші виникають методи впливу на тебе, як на військовополоненого. Ну, воно дійсно так виходить, що я весь час просидів на території України, вони це називають ДНР. Це Докучаєвськ, мене протримали тиждень в підвалі, ой, не в підвалі, в гаражі. Потім 10 днів Донецькій ЄВС, потім десь місяць Оленівка і весь останній час Горлівка до обміну. Це одна історія. Я говорив зі звільненими з полону, хто сидів в Росії. Це зовсім інша історія. Тобто, дійсно, чим далі ти від'їжджаєш, тим гірше не те, що умови, а поводження. Так, саме поводження. По умовам колонія, де ми сиділи, це, так сказати, Потьомкінська деревня, що з вигляду воно виглядає якби і непогано. Але там є, так скажімо, свої темні сторони. Наприклад, воші, які нас гризли зранку до ночі. Я ніколи не думав, насправді, що я в 21 столітті знаю, що таке плетіні вши, які заводяться в усіх швах. І ми оце от зранку прокидалися, нас їх пошикували, ми поспівали гімн Росії. Неможливо, до речі, його не співати. Ходять за спиною, дивляться, якщо хтось не співає, то фізичний вплив. Поспівали гімн, потім на сніданок, під Катюшу, або там, коротше, купа радянських пісень строєвих. Там поїли, повертаємося, і ми починаємо шукати воші до обіду. Потім, якщо є бажання, можна ще після обіду пошукати. І обов'язково перед сном, тому що не зможеш просто спати. Вони починають тебе... Вони повзають, лоскочуть, кусають. І ми оце от групками по 5 чи по 6 людей, оце от як в вільній Україні люди зустрічаються просто попити кави, так же само ми в групках спілкуємося і просто давимо очі, дивимося свій одяг і... І да, ми це настільки все було нормально. Мені навіть сон снився, коли я вже... А, ні, не повернувся, коли я в полоні був, що я веду тренінг для нової пошти, є керівництво компанії, і ну, прям весь бамонт. Я в костюмі, ми щось розмовляємо, і я відчуваю, як у мене... А я сплю, і я відчуваю, як по мені ваша
повзе. І мені так незручно, і я зроблю маленьку паузу, я відвертаюся, приспускаю штани, виймаю цю вошу, ну мені сниться, давлю її, і мені так незручно, я ж розумію, що всі бачать. Я повертаюся, і я видихаю, тому що всі сидять в одних трусах, і так же само в своїх дорогих костюмах, вечірніх платтях сидять і давлять воші. І я тоді, ну як, сприйняв, ну окей, нормально, все, всі давлять воші, нормальний обіг життя. Я пройшов всі можливі варіанти, мене допитували абсолютно всі, хто тільки можуть бути. Мене допитував ДНРський УБОП, їхнє МГБ, російське ФСБ, російський слідчий комітет, і, по-моєму, ну, по-моєму, це все. По-моєму, у них більше слідчих органів і не існує. Оці всі мене і допитували. Найбільше пристрастя було якраз у слідчого комітету. Я не знаю, якесь йому розкриття потрібно було там, чи ще щось. Випитували, допитували, щоб я вказав, чи я був свідком вбивства мирного населення, російських солдат, там, чи ще щось такого. Ну, яке мирне населення? Ми в посадці сидимо там. Таке. І раз він там просто поштурхали, побили. Другий раз поштурхали, побили. А третій раз уже там поштурхали, побили. Двохлітрова пляшка води. Я не знаю, ну я тоді відчуття часу втратив пляшкою води, вроді би здавалося, ну пляшка води, б'ють по голові, ну окей. Але коли це продовжується там хвилини дві, у нього вже рука затрипає, він навіть руку міняє, в тебе там тухне все в очах, вестибулярний апарат тебе не тримає, ти вже не можеш ні стояти, ні лежати. І як довершення він достав ніж, надрізав вухо. І каже, ну там, завтра маєш принести якусь інформацію, бо там, коротше, я дороблю справу до кінця і одразу з обома вухами. Я коли повернувся на барак, я перше, що зробив, я згадав, які роблять круті протези вух на магнітиках. Вони, як вона, силіконові, що вживляються магнітики в ухо, і воно просто прикріплюється, і що його можна мити, тому що я дійсно нічого не знав. На наступний день мене повели. Він чи в настрої змінився, чи ще щось. Ну, просто він розумів, що він довів мене до такого піка, що якби я дійсно щось знав, то я би розказав. І це було дуже страшно. Знову ж таки, це про речі, як воно все це сприймається. Ну, уявіть, коли ви заходите, і ви знаєте, що вам зараз вуха відріжуть, тому що ви нічого не знаєте. Оця дорога від барака до місця допиту, ну, я йшов її, мабуть, рік. Ну, я йшов звичайним кроком, але те, що відбувається всередині, ну, за що думаєш, чи дружина буде любити? І чи зроблять ці протези? Да. От. І потім ти повертаєшся і очікуєш, що трішечки переведеш дух. Реабілітація, відпустка за станом здоров'я. У мене психіатри поставили нервово-компульсивний синдром. Ну, це типу тривожність. Ну, нічого, з цим служити можна, всім тривожно. В армії всім тривожно, і служимо далі. Я за те, що остальні хлопці, які повернуться, я хочу, щоб їм дали трошечки більше часу, що хай хоча б півроку проведуть з сім'ями вдома. Я за це. Зараз, то, ну, я розумію, закон зворотньої дії немає, я зараз там готовий. Всім привіт, я Грицюк Орест Михайлович, 17.12.88-го. Пап-мам, Марк, Руслан, у мене все хорошо, жив-здоров, цел, невредим, хорошо кормят, хорошо относяться, все у мене хорошо. Надіюсь, скоро увидимся вдома. Це Горлівська колонія, це був лютий, здається, місяць. Є там волонтери, які, я не знаю,
Ну, якщо вони заходять в колонію, не знаю, яка у них там співпраця, але вони знімають наших військовополонених саме в Горлівській колонії і викладають відео в групу, де рідні можуть побачити. Багатьох, ну, я коли повернувся, я всіх, кого міг згадати, всіх батьків спробував, ну, або там батьки, або дружини, спробував всім зателефонувати. І деякі люди навіть казали, що знали, що їхні живі, а були признані мертвими, знали от з цього відео. Деякі отримали звістку про мене, про своїх рідних від мене. Ну, це те, чим ми займаємося, це теж доволі важко дзвонити рідним, одні й ті ж самі питання, але просто розумію, наскільки для них це важливо. І я намагаюся завжди згадувати всі ті історії, які вони розказують, чи про дитинство, або ще щось. Мами тоді плачуть, ну, вони розуміють, що це не придумана історія, що це саме їхня рідна дитина. Ну, заляканий звірочок. Зараз я вернувся до своєї ваги, я займаюся трохи спортом. Знову ж таки, я спортом займаюся із-за того, що у мене відбиті суглоби. І якщо я нічого не роблю, мене скручує в знак питання. А там 70-кілограмовий хлопчисько, голова така, як лампочка, лисий, зовсім інші люди. Я ще якби вчусь бути самим собою таким, як раніше. Намагаюся попрощатися з тим, який був там, від тих там якихось звичок, там іще щось. Ну, ти казав, що їсти там за півтори хвилини. А, їсти за півтори хвилини, так. Це ще, ну, в Оленівці це також було. Боже, ця їжа, що вони там давали. Особливо в Оленівці, це взагалі це страх бабах. Неможливо їсти. Я питав у людей, які працювали на кухні, як можливо, ну, настільки просто, ну, зробити таку гедоту. Значить, береться великий чан з гарячою водою, туди висипається прям мішок ячневої каші з какашками мишей, до речі, і з цими, як вони, лічинки там теж бували, попадалися. І кидається туди брикет риби путасу, заморожений, прямо от одразу. Воно не розморожувалось там пару разів, все це варево вариться, і потім, ну, і потім тебе є хвилина-півтори на те, щоб його з'їсти. І воно неймовірно гаряче. Коли я приїхав в Оленівку, то вже стали остужати. А перед цим декілька місяців хлопці розказували, нічого не остужали. І ти все рівно за ці півтори хвилини маєш його з'їсти, воно все рівно гаряче. В Горлівці так же само гаряче. Я там в полоні теж допомагав трохи хлопцям з'їхати з глуздом, трохи їх повернути додому. Так як язик підвішений, бізнес-тренер, я розказував фільми. Я розказував фільми, ті, які пам'ятав, три «Термінатора», ну, всі три частини, ну, я перші три частини люблю. Важче всього розказувати фільми Квентіна Тарантіна. Це мій улюблений режисер, але його діалоги, ти просто, коли його перерозказуєш, ти розумієш, що більша частина – це діалоги. І там були години, ну, як, коли ми ніде не задіяні, і, ну, давай, давай, кіно. І все. Так, всі позакривали рота. Який фільм? Улюблений, до речі, врятувати рядового Райана. От, здавалось би, да, військові в полоні, наша вам ця війна. Ні, давай рядового Райана розказуй. Я був в Донецькому ІВЕСі, ізолятор временного зберігання. І азовців тоді возили на допити в прокуратуру, здається, і привезли цього хлопчину азовця. Він такий, видно, що в своїх думках. І на підлозі лежить, і він не знав, що я по вечорам розказую фільми. Ну, а я хлопцям зазвичай не оголошую. Я починаю розказувати Фореста Гампа, а він лежить, і він так помаленьку вийшов зі своїх думок, і він прослухав, а фільм – це десь хвилин 30-40. А потім, ну, я кажу, кінець. А потім він до мене так повертається, каже, ну, ніхіра себе ти, ну, придумщик. Я кажу, ну, взагалі це є фільм такий. Він каже, да ну нафіг. Кажу, да, є, ну, Форест Гамп називається.
Каже, ні, я вийду, треба буде обов'язково подивитися. Я кажу, там іще в головних ролях знімається Том Хенкс, той, що в «Спасті рядового Райана». І він такий, ну це класний фільм. І я на наступний день розказав «Спасті рядового Райана». Да. Море, що хвилюється від вибухів снарядів. Посеред моря десантний корабель, десантний катер, у якого відкидається передній борт. Всередині близько взвода 30 чоловіків. Всі вони розуміють, що вони зараз, можливо, не всі виживуть. Хтось молиться, хтось ригає, хтось перевіряє спорядження. Скоро буде свисток, скоро передній борт відкинеться, і треба буде бігти на берег. І не кожен перебіжить пляж. І тут я продовжую. Свисток, борт відкидається, кулемет зрізає перший ряд людей, всі випригують в воду, хто перепригує через борт. На березі повна мішанина, трупи, люди, все змішано. Ну і так, і вони це все уявляють, хто очі закидає, деякі навіть засинали. Ну, я не любив, коли засинали, тому що я вважав це, Неповага, ну звичайно. А, робота це цікаво. Ми там були за газонокосілки, ми щипали травичку, просто пальцями вищіпували траву. Нас виводили на територію, там промзона, колись якісь там, коротше, щось вони виготовляли. І навпроти треба було щипати траву. І от там один барак або два барака виводять, 240 людей, і це от вони раком ходять, щипають травичку. Або є купи камінців. От сьогодні ми з точки, з кубки А в кубку Б носимо камінці. На наступний день ми з кубки Б в кубку А носимо камінці. Ну, то просто це для того, щоб нас замахати, грубо кажучи, щоб ми чимось були зайняті. До речі, там проблем зі сном взагалі немає. Через бідне харчування і через те, що ти там виконуєш якусь таку дурну роботу, зимою сніг носили руками. Лопати не давали, і знову ж таки, як там казав, нам не треба, щоб ви ефективно работали. Нам треба, щоб ви задовбалися, скажімо так. Ну, слово було трошки інше. Потім все-таки дали мішки, може, у них там якась була інспекція чи ще щось, і треба було швидко прибрати. То ми лопатами вже набирали в мішки і мішками носили сніг. Була також одна із робіт. Ми там вичищали старі якісь цеха. Кирпичі якісь виносили, будівельне сміття. І прицеп автомобільний, до нього ручка прироблена. Ми туди впрягалися як коники і витягували все це на смітник. І я на смітнику вигружаю це все і так ногою чіпаю, дивлюся якась шматок тряпки. А це була пізня осінь, я мерз просто як собака. Я ваги трохи втратив, я такий поплетніший був. І я дуже страшно мерз. Я прямо сильно із-за цього переживав, тому що холод був аж до болю. Відео, яке там потім побачите, це вже нам теплий одяг дали 30 грудня. А до цього ми були кожен в чому гаразд. І теплого одягу в мене... по суті, її не було. І тут я виймаюсь під землі і дивлюся на цей от синтетичний в'язаний світер. І я не був настільки радий, там, не знаю, Фреду Перрі, Адідаси, там, чи ще щось, наскільки радий був просто цьому світеру. Я його просто обтрухнув, вдягнув на нього, і я от з ним до самих останніх днів. Я дуже сильно хотів його зберегти, але в'язка і вошей там було, мабуть, трошки більше, ніж хотілося б, а так я хотів, звичайно, його зберегти. Моя дружина робила запити кругом, де тільки могла. Запит від Міжнародного Червоного Хреста про те, що я знаходжуся в полоні, прийшов через тиждень після того, як мене поміняли. Тобто він вже... До речі, Міжнародний Червоний Хрест пішли в задницю. Уроди страшні. Вони приїжджали там, їхні російські представники. Ми крокували, співали пісні, вони знімали все це на відео, реготали, там по плечі нас хлопали і обзивали всякими нехорошими словами. Це представники Червоного Міжнародного Хреста. Із Росії? Да, із Росії. Я не знаю, що там український. Не знаю, можливо, вони там могли би спробувати приїхати і подивитися на ті умови, де ми живемо, і як ми це все. Ну,
У мене думка про них нехороша. Да. Зазвичай вони нічого не кажуть, що на обмін. Загалом вони обманюють, коли тобі щось кажуть. І коли викликали мене до дверей там таких, я підійшов, і вертухай мене питає там ім'я, отчество. Я кажу, Орест Михайлович, дата рождення. Я називаю, він розуміє, що все сходиться. І він каже, ну що, танцюй хахліна, домой їдеш. Я розгубився, на дворі десь людей 80 наших, ну загалом на бараці 125 людей було. І просто починається щось неймовірне. Всі починають, вони мене просто чуть-чуть не на руках занесли. Мені треба було скрутити матрас, на якому я спав. І я йду за цим матрасом, і ця оця хвиля людей, це емоційно важко, я на цьому моменті можу трохи розридатися, тому що тебе захлинає щастя, і ти їдеш один з барака, і якби ти лишаєш своїх вже там товаришів, які там з тобою. І я це все згортаю, виходжу. Треба було здати тюремний одяг. У мене були якісь там спортивні штани цивільні, взуття, якісь макасини. Ну і цей світер, звичайно. Холодно було ще, це весна, 25 число, 26 я потрапив. Ми їхали в вантажівці тентованій, там були щілини. Але як би там не дуло, ця от думка, що я їду додому, мене дуже сильно гріла. Нас передали російським військовим. Вони приїхали, мабуть, на Уралі за нами. Я передню частину машини не бачив. Скільки нас? 12 людей, здається, саме з Горлівської колонії. Це був найбільша за весь час, це була найбільша кількість людей, яких вивозили з Горлівської колонії. Горлівська колонія дуже погано міняється. Дуже погано. Я не знаю, чому так. Чому саме з Горлівської колонії? Чи можливо це все? Но ми там... Ми прийняли думку, що ми сидимо до кінця війни. Ми до цього були готові, ми її прийняли, ти довго до неї йдеш. Це от півроку полону, вони самі важкі. Перші 3 місяці взагалі, ну якби, ти не до кінця усвідомлюєш, ти ще маєш надію. І від 3 місяців і до півроку, от вони прям тебе міняють. Я від 3 до півроку, я не то, що фільми перестав розказувати, я взагалі майже перестав розмовляти. І після 6 місяця я знову став розмовляти з друзями. Я сильно з ними посварився, я став агресивний, злий, тому що я не приймав цього всього. Майже кожен проходить через цей етап. Є люди, які не повертаються і перестають розмовляти, просто закриваються в собі. Життя там не ставиться на паузу, те, що ти там далі не в соціумі. Ні, ти проживаєш найкраще своє життя, і ти дуже дорого платиш здоров'ям за це все. Наприклад, на бойових, в бою, мабуть, було і простіше, тому що у тебе, ну не то, що був вибір, ти вільна людина. Оце от відчуття втрати свободи, відчуття невизначеності, і те, що ти не володієш своєю волею, своїм життям, це важка річ, вона тебе пригнічує певною мірою. І до цього всього весь час підкидають дезінформацію колонія. Дезінформація буває різною. В основному, там це було смішно, коли один із охоронців казав, що наші вже там під Києвом, там Полтаву взяли, все остальне. Ми сидимо в Горлівці і чуємо артилерійську дуель. Тобто, ну вони ще, ну якби від Горлівки не можуть відбити наші війська, а вони нам розказують там за Полтаву, за Київ, там ще за якісь речі. Що ми сприймали за дезінформацію і що мені стало дуже дивно по поверненню з полону, нам адміністрація казала, що коли ви повернетесь додому, у вас не буде вибору, ви по-любому підете служити одразу назад в армію. Ми поверталися як назад на барак, розмовляли це все і хіхікали собі. Ну так, да, ще одна із дезінформацій.
було дуже дивно повернутися і виявити, що це дійсно так, що це дійсно правда, що вибору у тебе немає, часу у тебе, ну, якщо ти не поранений, у тебе немає іншого варіанту, як повернутися назад до служби. Так, ти можеш десь там перейти на іншу службу, але час реабілітації для особи, яка прийшла в полон, про те, що пишуть всі книжки, говорять всі фахівці, які дотичні, ну, психологи, дотичні до цієї теми, вони говорять, як мінімум півроку людині потрібно для того, щоб просто звикнути. Я, ну, там, ну, Орес, ти ж розказуєш, що наче все як хорошо, все як добре. Мозок звикає до того середовища, до тих умов, і коли ти повертаєшся до нормального життя, ти вчишся заново жити. Та, це відео, коли мене вже поміняли, я там плакав, може, секунд 5, це, воно якраз і пішло там, де я плакав. Заплакав я після того, як я нахилився, провів рукою по землі, і я просто вже зрозумів, що це рідна земля, що це я вже вдома. До цього, поки ти їдеш, ти абсолютно рівний і спокійний. Ти, ну, ні про що не думаєш, ти просто чекаєш, коли це станеться. І коли ти повертаєшся, тебе просто захлинає настільки сильна ейфорія. Що ти думаєш? Ти думаєш, що все саме страшне позаду, і попереду тебе чекає нарешті життя, яке не було поставлено на паузу, і ти хочеш дуже багато всього наздогнати. Ми собі уявляли там в полоні, що Україна перетворилася там, як мінімум, в свій український філіал Цахалу. Всі тренуються, проходять підготовку, перепідготовку. І коли ми повернемося з полону, нам просто скажуть: молодці, потиснуть руку, приднімуть. Ми не очікували, що настільки людей не вистачає, хоча на вулицях вистачає людей достатньо, що настільки людей не вистачає, що нам скажуть: давайте на другий круг. Типа, ми без вас не можемо. Я взагалі великий прихильник того, що в час війни не можна, як кажуть, розводити зраду, критикувати. Але, ну, є речі, які, ну, над якими дійсно треба працювати. В полоні остання цифра, що я чув, по-моєму, щось там 14 тисяч наших військовополонених, наших хлопців. І вони почнуть повертатися. Там обміни худо-бідно, вони йдуть. Давно, до речі, обміна не було. І їм треба буде допомагати соціалізовуватись. І треба перепочинок. Треба перепочинок. Я зараз про це кажу. Ну, я собі допоміг. Я собі кожного дня допомагаю, я з цим справляюся. Ну, у мене є там спеціальні знання, грубо кажучи, я психолог, мав практику, я можу просто аналізувати, що відбувається, і приймати якісь дії для того, щоб покращити свій стан. Хлопці, коли повернуться, не маючи профільної допомоги, якісної, тому що у нас в цьому питанні робиться для галочки, що було. Психологи, які зі мною працювали, вони провели 2 години зі мною спілкування, витягнули мене на саме болючу тему, докуди ми могли дійти. Це один із допитів, де мені доволі крепко прилетіло, і мені надрізали вухо. І ми дійшли до цієї теми, до цього допиту. Потім він дивиться на годинник і каже: ой, ви знаєте, от вже доволі багато часу дійшло, давайте я вас завтра наберу, і ми з вами продовжимо. І отак от в плечі мене виставляють за двері. Ніхто, по-перше, не перезвонив, а по-друге, лишити мене після цього всього, ну, таке.
коли ти виходиш звідти, коли ти міняєшся, у тебе дуже багато часу уходить на те, щоб просто навчитися стояти рівно. Мене завжди підмиває завести руки за спину, коли я просто йду. Мені так зручніше і ходити, і навіть і стояти. Якщо я там в моменті очікування якогось, я просто так от стою і все. Я в такому положенні можу знову ж таки 2-3 години простояти, навіть ноги не затечуть. Тому що я так, ну, стояв там і по 5, і по 6 годин, коли допити були прям грандіозні і дуже багато людей водили, то от в цьому положенні. Якщо, ну, була нехороша зміна там чи ще щось, то на корточках декілька годин так провести. Хтось дозволяв поміняти положення, що можна було на коліна стати, хтось не дозволяв. А перед допитом там від години до 2 годин присідаєте, відтискаєтесь в полтора. Це не повністю присісти, ну це типу як на стульчику, тільки без стульчика. І тебе, коли вже на допит заводять, ну в тобі вже сил просто ніяких немає. Ну ти і так би і не збирався ні з ким там битися. Ти заходиш, за тобою закриває слідчий двері і одразу лупить тебе по почкам. Бух, і задає питання, ну що, будемо по-нормальному чи будемо вийожуватись? Ну, якби і взагалі в планах не було там вийожуватись. Роздягнув мене до трусів, відкрив ці вікна і в такому допитував. Дуже холодно було, і це, нічого читати не можна із того, що там написано, просто підписатись і все. Ну так от і допити і відбуваються. Ну це одна із формів. Одна із форм допитів. Мої документи вони загубили, у мене було все. У мене був паспорт, ідентифікаційний, посвідчення водія, воєнник, все було. Але вони його десь загубили. І на етапі, коли мінявся слідчий, один раз я бачив, що він не в мої документи подивився, а він подивився в штатку моєї бригади. Тобто точно? Так, да, тобто у них була штатка моєї бригади. Ну, от знову ж таки. Один раз було, коли з'ясовували, що я є я, запитав мене прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, і як установочні дані запитав марку машини, яка у мене є. У них була якась, ну, тобто, база, все моє майно, яке було, і там документи, і все остальне. На Фордіка? Да. На Фордіка, ну він бачив мою прописку, він бачив мою машину, тобто всі ці бази у них також є у ФЕБСів. Психологія – справа індивідуальна. Кожна людина, вона різна, двох однакових не знайдеш. Є люди, як мені здається, і є певні підтвердження там людей, які повертаються, які одразу готові до виконання. Можливо, це, ну, житейською психологією це називається сила характеру. Насправді це психологічний бар'єр і от, ну, можливість його витримати певну дозу. Ну, ці бар'єри у кожних людей по-різному. І, ну, там, двох різних не знайдеш. Якщо хоче повернутися назад до служби, все рівно треба поспостерігати. Подивитися. Це може бути ця першочергова ейфорія, до неї також, про неї також розкажу, про ту ейфорію, коли ви повертаєтесь. Це може бути ця першочергова ейфорія. Далі йде спад і можливі загострення різних станів, там, вплоть до клінічної депресії, тому що після того, як організм викидає от прям стільки ендорфіна від такої чудової новини, що ти вільна людина, стільки вже виробити він, ну, не скоро зможе. І за нею може прийти депресія або там пригнічений стан чи ще щось. От. Якщо хтось хоче, то звісно. Але є люди, які повертаються з полону і, ну, мабуть, я один із них. І сама думка про те, щоб знову взяти в руки зброю і робити все те ж саме. Я як... Ну, я не багато провоював, але та кількість смертей, кількість поранених, допити і ті умови, вони мене трохи підкосили. Звичайно, я втомився, всі втомилися, я розумію, всі втомилися. Ну,
Треба трошки більше часу. Є речі, які тригерять, і те, до чого ти абсолютно звикший в нормальному житті. І коли ти повертаєшся з таких місць, ти їх сприймаєш по-інакшому. Наприклад, ті ж самі парфуми, тому що там парфумами пахнуть тільки люди, які тебе охороняють. Люди, які відрізняються по одягу від тебе, там це люди тільки охоронці. Коли ти попадаєш в середовище, де люди не в тому одязі, ну, там, грубо кажучи, то ти теж, ну, у тебе навіть, ну, я ловив 2-3 рази панічну атаку в громадських місцях із-за того, що, ну, ти готовий до чогось. І до цього також треба звикати. Ну, ти просто дійсно до цього звикаєш. Форма військова тригерить. Зброї, ну, зброї там у цих у охоронців немає. Форму ти сприймаєш, знову ж таки. Ми сиділи там в тюремній формі, а у них була форма військового зразку. І так же само там в місті, коли ти бачиш військову форму, чи коли знову до війська повертаєшся, то ти по-інакшому її бачиш. На українську форму в мене трошки інше сприйняття, тому що я її бачив дуже багато в крові, в дирках, багато її зрізав. А зараз я знову серед людей у формі. Маю проблеми з правим оком, там з цим, з освітленням були проблеми. І воно інколи дає плями. Інколи на формі наших бачу плями, які видаються мені за кров. І в цей момент теж цей такий адреналіновий спалах. Робота, де мої ножниці, де моя аптечка. Треба бистренько цей, братан, лягай, що ти стоїш. Ну, а потім все. Ну, просто механізм цей, він дуже, дуже швидко запускається. Він запускається раніше, ніж ти просто можеш подумати. Ну, це знову ж таки інстинкти виживання. Мигдаловидне тіло, коротше, наша древня обезьяна. Це речі, які нас і врятували в процесі еволюції, що ти швидше включаєшся у процес виживання, а потім уже починаєш думати. Мій основний меседж про те, що, мабуть, треба поглянути на 117 статтю Женевської конвенції, що репатрійована особа не може залучатися до військової служби. Ті люди, які були в полоні, якщо ви не хочете їх повністю відпустити, дайте їм оці хоча б півроку. Якщо ви вже підете на ці півроку, дати їм відпочинку, через півроку задайте їм запитання і можливість вибору, чи хочуть вони далі продовжувати службу, чи не хочуть. Тому що не всі можуть до неї повернутися. Я ж знову кажу, що я спілкуюся з багатьма звільненими з полону. Статистика говорить не про те, що всі хочуть повернутися. А, до речі, хтось в інтернеті, я не буду братися за фамілію, але хтось там виклав, що 82% осіб, звільнених з полону, повертаються на, ну, до подальшого виконання службових обов'язків. А є вибір. Після реабілітації бумажка, там написано, вернутися до підрозділу для виконання там подальших обов'язків. Шести по то, я вже дослівно не пам'ятаю. Я приїхав в свою бригаду, вони віднеслися з розумінням до того, де я був, що я був. Я на сході, до передньої лінії кілометрів, мабуть, з 20, але я займаюся паперовою роботою. Але, ну, там, де ми, там періодично бахає, прилітає і все остальне. Річ, ну, це не тільки моя історія, це більше історія поранених. Люди, коли отримують поранення, не можуть далі виконувати службові обов'язки, ну, грубо кажучи, служити в армії не можуть, але їх списати не можуть. І людина попадає тоді в розпорядження командира військової частини. Тобто його виймають, ну, от, якщо ми будемо брати, як два кола. Перше коло – це, ну, що поменше, це його підрозділ. Друге коло – це бригада. І простір – це вже звільнення з армії. Він, коли випадає з меншого кола з підрозділу, він ще знаходиться в бригаді, але ще не на свободі. І в цій прострації людина отримує, там, в залежності від звання, або 600 гривень, або 900 гривень.
І його просто утримують тим, що він його годують тричі в день, але грошове забезпечення він отримує 600 там, або 900 гривень. Я хотів перевестися, тому я ніякий підрозділ, ну, як всередину підрозділу не заходив. А зараз мені, звісно, доведеться, тому що треба якісь гроші отримувати. І просто перевестися легше, коли ти не в підрозділі, а в розпорядженні командира частини. І дуже багато, повірте, неймовірно багато людей, які перебувають саме в такому стані, які все ще рахуються у війську і отримують 600-900 гривень. Ну, у вас таке було чи ні? Чи це ви просто? Ну, до цих пір, до цих пір. Оце зараз у вас? Так, да, ну весь час після повернення з полону. Мені місяць реабілітації зарахувався як реабілітація, ну, не знаю, ну, коротше, заплатили от 100 тисяч як бойові. І з травня, ну, з кінця травня я отримую 925 гривень. Ну, там була якась матеріалка, я не знаю, там, чи за 22-й рік, чи за 23-й, чи там 1011, щось типу того. Я хочу бути психологом для осіб, звільнених з полону, з огляду на свій досвід перебування, на досвід самостійної реабілітації і на ті, можливо, напрацювання, які я собі в голові маю, як все-таки допомогти людям якісніше приходити в себе. Але все впирається в бюрократію, яка, на жаль, поки не дає мені можливості реалізувати там собі поставлену задачу отримати офіцерське звання і спокійно перейти далі на службу і займатися тим, де я буду максимально ефективний. Я хочу далі допомагати людям, повернутих, особам, які повернулися з полону. Тому що, ну, знову ж таки, психолог, там, він, може, щось читав про це, може, десь там чув від людей, які повернулися. Є речі, які полонені вам не будуть розказувати, не розкажуть. Є речі, які просто, ну, неможливо зрозуміти. Ну, там, мандраж допиту, там, бойове братство, наприклад, це одне, а от братство в полоні – це зовсім інше. Коли ви десь змогли дістати одну цигарку, і у вас шестеро, і ви цю цигарку пускаєте по кругу на шестерих, це просто нічого, ну, я нічого кращого не курив, то було пряма без фільтра якась, і, ну, вона залітала прям взагалі. Да, речі, якими ми ділилися, ну, тобто ви всім ділитесь. На війні ви ділитесь, але на війні ви можете його дістати, а тут це все, що у тебе є. Місце мене приймає, бригада не проти мене відправити, але все вперлося в бюрократію. Знову ж таки, я сержант, посада офіцерська, і для того, щоб мені потрібно стати офіцером Збройних сил, є така опція, як переатестація, що моє спеціальне поліцейське звання може закотіруватись в армії, я там стану старшим лейтенантом уже Збройних сил. Але умови, які для його виконання, поки що вони їх неможливо. Можливо, мені не ті речі сказали, що потрібно. Наприклад, ну, в що все впирається? Все впирається в мені потрібен оригінал наказу про присвоєння мені звання старшого лейтенанта поліції. Такий документ можна взяти, тільки якщо ви організуєтесь там ще з 20 людьми і просто штурманете відділ кадрів, тому що ці бумаги неможливо винести. Вони назавжди, вони все, вони як потрапили, вони там. Витяг з наказу. Звичайно, там можна це. Мені кажуть, що витяг з наказу ні, тільки оригінал. Я пройшло рік і декілька днів з дати, як я потрапив в полон. В квітні мене обміняли. І от в серпні я переглядаю новини з фронтів і бачу, як взяли в полон військового росіянина Якута. І я в ньому бачу людину з підрозділу, який брав нас в полон. Він сам інженер, він заміновував, переміновував наші позиції.
Тобто монки наші розставляв в іншу сторону, наші не спрацювали із-за того, що 7-годинний артобстріл перебив усі провода. Він просто підключив провода і поставив їх в іншу сторону. Да. І карма спрацювала. Їх взяли тоді багато людей. Їх показували потім, яких везли в машині. Вони були замотані скотчем, і я не побачив, чи там були ще якісь. Ну, їх взяли, здається, на півдні, а тоді вони воювали на сході. Він гарно вдягається, він не ходить в жабі їхній, тобто в зеленій формі, він ходить в мультикамі. І в мене був американський шолом, і він такий: о, нічого собі, красота, то що він хоче виглядати на війні красиво. Хто із вас Орест, то що там всередині написано Орест? Ну, я піднімаю руку. Він каже: ну, ти вроді би інтелігентний чоловік, після тебе буде, не знаю, не пам'ятаю російською, не бридко одягати на голову. І щось якось так сталося, що ми з ним розговорилися, і я його питаю, ну я ж бачу, що він азіат, якут. Я питаю, як взагалі тут опинитися, там, ну, ладно, там, захист своєї території. Ну, ти звідки? Ти бурят? Він каже: ні, я якут. Я кажу: а що ж, за Якутію, ну, ми ж не нападали на Якутію. Каже: не в тому справа, я військовий, я виконую наказ. Каже: ну і там теж в Якутії роботи немає, всі бухають, болото і дно. А служба в армії – це можливість отримувати якісь гроші, просуватися по кар'єрним сходинкам, ну і взагалі побачити світ. Побачили. Всі фільми, які я розказував в полоні, я всі їх передивився. Я передивився «Три Термінатори», «Рядового Райана», майже всі фільми Тарантіна. І десь обманув, десь щось придумав, а загалом непогано. Ну і другий раз передивився, мало ли, може другий раз теж в полон попаду, треба освіжити пам'ять.